Более 20 единиц военной техники передал украинской армии Харьковский завод имени Малышева. Это 16 модернизированных танков Т-64 и Т-80, а также 5 новых бронетранспортеров. Т-64 оснастили более мощными двигателями, тепловизорами, новыми радиостанциями, улучшили защиту от попадания снарядов. Представили и новые разработки. Это ракетные комплексы «Верба» и «Сапсан». Последний способен точно поражать даже защищенные цели на расстоянии почти 300 километров. В ближайшее время танки и БТРы отправятся в расположение воинских частей. Хочу сказать, что, безумовно, Харьков – это промысловый центр. И это всегда был центр бронетанковой техники. Найкращі зразки еще в радянські часы танків, БТРів створювали саме тут. І дуже важливо, шановні друзі, що ми відновлюємо цей потенціал. В цілому за 2 роки бачимо зростання машинобудівної промисловості на 25%. Маємо зростання на 4000 робочих місць на підприємствах і бачимо перспективи на майбутнє. Маємо ще і державні замовлення, які також будуть освоюватися на оборонному комплексі і на інших підприємствах промисловості Харківської області. Окремо хочу виділити такі підприємства, як завод імені Малишева, Турбоатом, ФЕД, Пліт. Литковий завод, ХТЗ і багато інших, які шукають інші якісь можливості для того, щоб розвиватися і отримувати нові ринки збуту і нові закази.